Малій авіації у Закарпатті бути. Поки не позакрите, але у мирний час малі літаки стануть ефективним сполученням не тільки з різними регіонами України, а й Європою. Є грант по чотирьохсторонній нашій транскордонній програмі про малі авіації. Основний бенефіціар – це румунський аеропорт, аеропорт Румунії. І ми мали недавно, нещодавно зустріч з головним нашим партнером. І сьогодні ми створили список засобів, які би ми хотіли цим проектом виконати і надати допомогу нашому аеропорту, щоб він міг більш ефективно працювати саме з малою авіацією. 200 тисяч євро передбачено на закупівлю технічного обладнання для обслуговування літаків малої авіації у рамках грантового проєкту. Це ангар для 3 літаків малої авіації, це спеціальний приз, який підігріває літаки перед зльотом, спеціальний приз, який транспортує літаки. Буду говорити такими словами, щоб глядачі розуміли, транспортує по території аеропорту. Спеціальний підзарядний пристрій, який зможе підзарядити сам літак. Всі ці засоби ми хочемо придбати за рахунок грантових грошей, передати відповідно нашому аеропорту. Попередньо ми дістали з Борисполя більше 20 одиниць техніки, це для великої авіації насправді. І сьогодні ми можемо сказати так, що після цього гранту аеропорт буде мати всю відповідну техніку для роботи і з малою, і з великою авіацією. Проєкт на завершальній стадії. Освоїти європейські кошти планують до кінця цього року. Усі дозвільні документи наявні, аби при першій же можливості бути готовими до старту польотів. Наше майбутнє, я сподіваюся, дуже близьке, післявоєнне, як території, в якій дуже зручно, дуже легко, комфортно можна переміщатись завдяки засобам малої авіації, тобто так звані маленькі літачки. Так? От, за кордоном в Європі це абсолютно нормальна поширена практика транспортних зв'язків, дуже зручна і швидка можливість потрапити чи бізнесмену, чи туристу, чи якщо це необхідно в короткі терміни, в будь-яку точку Європи на невеликій відстані. Нагадаємо, проєкт стартував 2 роки тому. Активна фаза його почалася у грудні 2020 року. Наразі на часі 2 пріоритетні завдання. Гармонізувати правову основу для польотів літаків малої авіації. Ми вивчаємо законодавство і формуємо блок пропозицій, необхідних для того, аби зробити його більш зручним, більш комфортним для користувача, для пілота і для пасажирів. Працюємо із територіальними громадами, тобто сільськими, селищними, міськими радами в Закарпатті, які бачать своє майбутнє як територія, де може з'явитись такі невеличкі посадкові смуги для літаків малої авіації. Вони мають значно менші вимоги, маю на увазі інфраструктурні. В малій авіації це для цього достатньо часто просто хорошої рівної території. Варто додати, протягом останнього року на реконструкцію аеропорту витрачено близько 2 мільйонів євро. За ці кошти реконструювали рубіжну доріжку, перон, литовище, паркувальні зони та інші роботи. Про це повідомив перший заступник голови ОВА краю Мирослав Білецький.